Чарлі побудував прямокутник, який має периметр 20 футів і площу 24 квадратні фути. Він більший завдовжки, ніж завширшки. Знайдіть ширину і довжину прямокутника. Довжина і ширина – це цілі числа. Більший в довжину, ніж в ширину. Отже, давайте намалюємо цей прямокутник тут. Він буде виглядати приблизно ось так. Десь приблизно так. Ці сторони по боках ми будемо вважати за довжину. Запишемо, що це є довжина. Ну і тут, звісно, також. Ці дві сторони однакової довжини. А цю іншу сторону нам лишається назвати шириною. Запишемо, що це ширина. І це, звичайно, також ширина, це природньо, бо перед нами прямокутник. І ці дві сторони, звісно, також будуть рівні. Також нам сказано, що периметр дорівнює 20 футам. Іншими словами, це позначає, що якщо до ширини додати ширину, додати довжину і додати довжину, то отримаємо 20. А площа дорівнює 24 квадратним футам. Іншими словами, ширина, помножена на довжину, має дорівнювати 24. Ми запишемо це нижче. Ширина, помножена на довжину, дорівнює 24. Ми підемо наступним шляхом вирішення цієї задачі. Припустимо, хоча я не сумніваюся, що дивлячись урок з геометрії, у вас будуть необхідні знання з алгебри. Нам допоможе те, що довжина і ширина – це цілі числа. І ми просто будемо перебирати варіанти і числа, бо ми не знаємо, наскільки помножити довжину, аби отримати 24. Ми передивимося всі числа, чи допиток дорівнювати 24, доки ми не знайдемо таку пару чисел, що це рівняння стане істинним, тобто доки периметр не буде дорівнювати 20. Доки сума подвоєної ширини з подвоєною висотою не дорівнюватиме 20. Давайте я проілюструю це в таблиці. Я зроблю дві колонки. Першу назву «Ширина». Іншу колонку я назву довжина. І я зроблю ще одну для периметру. Так, периметр. І тепер я зроблю колонку площі. Запишу це площа. Розділимо їх, щоб було зрозуміліше. Отже, у нас виходить таблиця для перебору варіантів. Отже, в цій таблиці я можу почати перебирати випадки. Будемо перебирати всі можливі дільники 24, щоб площа дорівнювала 24 квадратним футам. Подумаємо, які є дільники 24. Добре, це може бути 1 і 24. Ширина 1, довжина 24. 1 на 24 дорівнює 24. І ми знаємо з умови, що довжина більш ширини, одна сторона стабільна більше іншої. Тому більше число ми записали у довжину. Отже, повернемось. 1 на 24 – це 24. Але 1 плюс 1 плюс 24 плюс 24, тобто 2 плюс 48, дорівнює 50. Це не дорівнює даному периметру 20 футам. Закреслимо це, бо, як виявилося, нам не підходить. Перевіримо інші дільники 24. Це може бути 2 і 12. Звісно, 2 на 12 – це 24. А 2 плюс 2 плюс 12 плюс 12 або 4 плюс 24 дорівнює 28, але це знову нам не підходить, знову закреслюємо. Давайте перевіримо 3 і 8, добуток 24. 3 плюс 3 дорівнює 6, 8 плюс 8 – 16, 6 плюс 16 – це 22. Ого, ми стали ближче, але це все одно не те. Отже, це неправильно. А що до 4 і 6? Знову 6 на 4 – це 24. А 4 плюс 4 плюс 6 плюс 6? Або 8 плюс 12? О, так, ми зробили це. Дорівнює 20. Отже, все правильно. Ширина 4 фути і довжина 6 футів.